Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую нереально смачний салат з простих продуктів, які є у кожного в холодильнику. Цей салат готується не з майонезом, а дуже смачним соусом, який ви потім обов'язково захочете додавати в усі інші салати. Весь перелік інгредієнтів я також продублюю в описі до відео. Приготування я почну з грибочків. Ось такі невеличкі шампіньйончики. Небагато, 400 грамів я взяла. Я наріжу невеликими шматочками. Так як грибочки обсмажаться в подальшому, особливо дрібнити не потрібно. Далі на розігріту сковорідку я додаю 50 грамів вершкового масла та дам йому розтопитися. У розтоплене масло відправлю нарізані гриби. Та буду їх смажити до готовності. Так як гриби, в принципі, готуються дуже швидко, то мені всього необхідно досягти того, щоб випарувалася вода. І коли водички вже немає в сковорідці, я додаю сіль. І підсмаживши ще 2 хвилиночки разом з сіллю, вони ось так зарум'янились, та можна вимикати. Далі я беру квашені огірочки. Ось такі вони в мене гарні. Вистачить 4 штучок або 250 грамів я зважила. Можна спробувати зробити з маринованими, але мені більше подобається з квашеними огірками. В мене є рецепт на каналі квашених огірків, які зберігаються в прикімнатній температурі. Покришивши огірочки, я їх відправляю до миски, в якій буду змішувати салат. Тепер я беру заздалегідь відварені курячі яйця, і мені необхідно відділити жовточок від білка. Білки підуть до салату, а жовтки – до соусу. Жовтки я поки відкладу в сторону, нехай почекають, а білки наріжу такими шматочками приблизно, як огірки та гриби. Нарізані білки я відправляю до інших компонентів. Також зверху висипаю гриби підсмажені, які вже вичахли. Тепер необхідно нарізати заздалегідь відварену моркву. В мене одна велика, але якщо зважити, десь 250 грамів буде, так як і огірків. Розмір шматочків приблизно такий самий. Нарізавши моркву, також висипаю її до миски та приступаю до приготування соусу. Для цього я вилочкою розімну жовтки. Наріжу пучечок зелені, в мене зелена цибуля та кріп. Кріп додам до розім'ятого жовтка та заправлю все олією. Тепер додаю сметану. Все добре перемішаю і отримаю дуже смачний соус. Він, друзі, настільки смачний, що ви, якщо не куштували, навіть собі не уявляєте. На даному етапі солі додавати я не рекомендую, тому що гриби я солила і огірки солоні, тому скуштуєте вже, коли перемішаєте. Ну ось тепер можна заправити салат соусом, гарненько перемішати,
за смаком підсолити, якщо потрібно, я не підсолювала, та подавати до столу. Ось і все, друзі, дуже простий салат готовий. Він готується легко, швидко, з того, що є в холодильнику в кожного, а виходить надзвичайно смачним. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!